Харкові відбулося засідання Ротарі-клубу «Дніпропетровськ». У теплій атмосфері ротарійці підбили підсумки спільної роботи та спланували нові проекти. Участь у засіданні взяли голова Міждержавного комітету Україна-Бельгія Ольга Зміївська та асистент губернатора дистрикту 2232 Юзеф Броневський. Зустріч відбулася завдяки Оксані Сліпченко, організатору акції «Добрий ангел», до якої долучилися ротарійці під час зустрічі. Добрі справи примножуються. Долучайся!